стосовно нового року. З 31 грудня 2023 року на 1 січня 2024 року, чого чекати нам від клятої русні, від клятого ворога того, стосовно його агресії, стосовно його атак. На жаль, місто Дніпро, дороги, будинки. Про це будуть повідомляти, якось попереджати нас через якісь, не знаю, пабліки чи ще щось. Тобто агресія буде, і, знаєте, вона буде досить така сильна. Прям по вежі йде, по вежі, це завжди прильоти в мене програються. Вже за час війни вивчила. Можливо, навіть вночі це може бути або з 31 на 1, або з 1 навіть на 2. Тому не втрачайте пильності, тобто тут можуть бути, але це не масовані, це якісь поодинокі прильоти, але вони все ж таки чимало шкоди можуть завдати. Тому Новий рік, в принципі, у нас може пройти з такою хворою головою і не від того, що ми захмеліли від алкоголю, а від того, що наш ворог, в принципі, не втрачає пильності і все ж таки намагається якось нам нашкодити, зашкодити, куди саме можуть бути прильоти конкретно. Тут зараз маніпулюється, тут зараз вирішується. Там, де люди святкують, можливо, все ж таки це дуже схоже на будинки. Все ж таки це дуже схоже на там, де люди проживають, тобто на традиційність якусь. Це може бути і навіть центр міста, там, де ялинка. І це може бути просто будинки рандомно обрані для того, аби нанести якомога більше шкоди і залякати людей. Тобто нанести убитків. Тут сама задача нанести убитки. Коли ви святкуєте? Вночі. Однозначно вночі щось буде. Але дивіться, лякатися не треба. Треба просто не ігнорувати сигнали тривог і якесь своє передчуття, яке у вас буде викликати тривогу. Тобто правило двох стін. По можливості робіть все, що ви можете зробити, аби себе убезпечити. Тому, в принципі, Новий рік у нас пройде такий трошки тривожний. Ось так.